Не можуть жити із прийомними батьками діти із черкаських сиротинців. Для них створені усі умови. Німецькі благодійники побудували 4 будинки, а батьки-вихователі пройшли усі навчання та перевірки. Але малечу майбутнім вихователям не віддають, бо оселі ніяк не можуть узаконити. Чому, дізнавалися наші журналісти. І роки з нею буде вчити зручно. Сюди дошку мрію я їм колись купити, і щоб пояснювати шкільні навчання. Бо нам говорять, ну, що ці дітки, вони відстають в навчанні, і ми хочемо їх так підтягувати. Євгенія показує кімнату, де зможуть навчатись дітлахи. Разом із чоловіком Владиславом родина вже повністю готова приймати малечу із сиротинцю. Ліжка охайно застелені, а шафи наповнені одягом. Маючи 2 маленьких дітей, родина Футомайсі вирішила взяти на виховання ще 8 із сиротинця. Будинок для великої родини побудували німецькі благодійники. З дітьми то плануємо тут жити, але ми ще не знаємо, хто це буде. Ну, нам служби говорять, що є там хлопчики, там 3, є там 2 братик маленький і сестричка, але в нас не було зустрічі ще, поки ми не можемо це робити, тому що в нас немає свого житла. Відкрили заклад ще 2 місяці тому, але досі він не узаконений, бо черкаські чиновники не хочуть скасовувати плату за пайову участь. За законодавством, до 10% від вартості дому мають платити всі, хто будується на території міста. Тож, поки офіційно житла немає, діток родині не віддають. Такі ж проблеми ще у 4 сімей, які заселилися в будинки сімейного типу. Ці будинки стануть домом для 40 дітей, позбавлених батьківської опіки та сиріт. Наразі є нагальна пряма потреба влаштування дитячого будинку сімейного типу 7 дітей. Ті будинки сімейного типу і прийомні сім'ї, які є у нас в Черкасах, вони переповнені, і наразі існує реальна проблема влаштування діток у сімейні форми виховання. Пайова участь для кожного будинку – це 500 000 гривень. Таких грошей у родин немає. Вони зверталися у міськраду, але депутати відмовилися розглядати це питання, мовляв, треба розібратися. Винесено на розгляд сесії Черкаської міської ради. Так, були заперечення саме департаменту юридичного забезпечення, але все ж таки вважаємо, що підстави для прийняття цього рішення в Черкаської міської ради є, враховуючи виключні повноваження щодо встановлення пільг і зборів до міського бюджету. І ось врешті на сесії міської ради благодійникам дозволили не платити внески. Тепер родини повинні оформити документи. Якщо це вдасться зробити швидко, то вже за декілька тижнів оселі наповняться дитячим галасом. Новини «Правда тут».